Надмірна довірливість сумчанки дозволила шахраям збагатитися більше як на 12 тисяч гривень. Незважаючи на регулярне інформування поліції громадян про шахрайства, які вчиняються злочинцями стосовно людей різного віку, і в результаті яких потерпілі втрачають всі свої заощадження, злочини, пов'язані з видурюванням грошей, фіксуються правоохоронцями Сумщини щодня. Так, до Сумського районного управління поліції з заявою про злочин звернулася жителька району та повідомила, що невідомі зловмисники шахрайським шляхом заволоділи її грошима, які знаходилися у неї на кредитній картці. Картинка була в Фейсбуці, висвітилась, є дія, крупна така картинка, на зеленому фоні є дія. Ну, повірила, що дійсно можна отримати від якоїсь там організації ці гроші, кошти, тому що дуже важко зараз жити на одну пенсію. Нажала, там треба було ввести свій телефон. Ввела телефон, а він був прив'язаний до двох карток. На пенсійний в мене майже нічого не було там. Я й подумала, що нічого не зніме. Хоча й знала раніше, що ці такі дії трапляються. От, і знялися всі кредитні кошти майже. 12 200. Знялося. Трьома платежами, покупка у Фейсбуці. Все, я була в великому шоці. Цей випадок не поодинокий такого роду шахрайства, коли громадяни намагаються отримати нібито від держави, від різних благодійних вітчизняних чи закордонних фондів фінансову допомогу, фіксуються поліцією постійно. Шановні громадяни, поліція радить не відкривати на ваших смартфонах незнайомі повідомлення, у яких вам пропонують фінансову допомогу за один крок. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на невідомі вам сторінки в інтернеті. І головне, ні за яких обставин нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківських карток. Не дайте себе ошукати. Наразі у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею «Шахрайство Кримінального кодексу України» та проводяться всі необхідні заходи з метою встановлення осіб-злочинців.